Міністр незакритих внутрішніх справ Арсен Аваков подав у відставку. Він був на посаді понад 7 років. Чому його звільнили лише зараз? Це виважене рішення чи перестановка для видимості? Та коли варто чекати на нові кадрові ротації в уряді? Навіщо Путін переписує історію України? Чому росіяни і досі вірять у байки про єдиний народ? І чому самі ж українці підтримують це єдинство та ходять на концерти проросійських виконавців? Та коли, врешті-решт, ми повернемо Донецьк і Луганськ? Усе найважливіше у четвер, 15 липня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів» – майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та «Еспресо», а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде!